З 10 січня вартість проїзду в громадському транспорті Житомира здорожчає. В силу вступить відповідне рішення виконавчого комітету міської ради. Тепер за одну поїздку потрібно буде викласти на одну або навіть і на 2 гривні більше. В муніципалітеті уточнили та пояснили, як саме можна заощадити, як вигідніше розраховуватись за проїзд та як їздити пільговикам. Нашому комунальному транспорті здорожче. В даному випадку ми говоримо про електротранспорт. Подорожчання проїзду з 3 гривень на 4 гривні – це безготівкова форма оплати, 5 гривень – це готівкова форма оплати. Безготівкова форма оплати ми маємо на увазі, що ми можемо розрахуватися картою житомирянина, раз, якщо вона поповнена банківською картою, або транспортну карточку. В даному випадку всі ці карти є, ми не в наявності. Якщо ми говоримо про автобусні перевезення, про так звані наші маршрути по місту, у нас їх 23, там здорожчання 6 гривень – це безготівкова форма, 7 гривень – готівкова форма. Учні їздять по 3 гривні при наявності учнівського квитка, поки зараз, оскільки рішення виконкому було з обмеженням по часу, але в подальшому, я думаю, ми будемо розглядати це питання, щоб або обмеження по часу збільшити, або ж взагалі його прибрати. Для пенсіонерів за віком в даному випадку на сьогоднішній день проїзд в електротранспорті не змінюється, він є безкоштовним. В приватного перевізника 3 гривні з 10 по 16 годину і при наявності карти житомиряна при безготівковій формі оплати без обмежень по часу. Таким чином стає зрозуміло, що використовувати безготівкову форму оплати в громадському транспорті значно вигідніше, аніж розраховуватись готівкою. Разом із тим, у муніципалітеті переконують, всі категорії, які відповідно до закону мають право на пільговий проїзд, залишаються на безкоштовному перевезенні. Однією із обов'язкових умов підвищення тарифів на проїзд було встановлення валідаторів у маршрутках приватних перевізників. Журналісти «Житомир.Інфо» спробували зв'язатись із деякими підприємцями, які надають послуги пасажироперевезення. Втім, отримати коментарі стосовно того, чи встановлені пристрої у автобусах, нам не вдалось. Натомість у муніципалітеті кажуть, валідатори вже встановили і зараз фахівці їх налаштовують. Втім, міська влада готується до можливих проблем та технічних збоїв. Що стосується приватного перевізника, на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент вже встановлені на всіх 23 міських маршрутах встановлені валідатори. Зараз вони тестуються, запускаються, пробуючи, приймають на всі картки. І я думаю, що на завтра, на ранок ми отримаємо позитивний результат все ж таки. Якщо валідатор щось не може сприйняти або є якісь технічні проблеми, я б зразу не нарікав би на водія, тому що, можливо, не та картка, можливо, є якісь проблеми з можливістю розрахуватись. Тому в першу чергу треба, напевно, підійти до водія і пояснити, в чому проблема. Якщо валідатор не працює з технічних причин або з причин перевізника, бо ще щось, ми домовляли, що проїзд в даному випадку в цьому транспорті буде коштувати 3 гривні без обмежень, якщо не працює валідатор. В кожному кожному борту, на кожній автобусі є з сьогоднішнього числа буде висіти інформаційна довідка, де є телефон Житомиртранспорту, до яких можна звернутися з любого питання по валідатор, так само консультації, можливо, яким чином можна розрахуватися, в якому транспорті можна розрахуватися. Вони теж готові будуть пояснити так само. І в цій інформаційній довідці є пункти продажу, де можна купити студентський електронний квиток, учнівський електронний квиток, транспортну карточку, яким чином її поповнити. Разом із тим, у муніципалітеті пояснили, що існують певні проблеми з приміським транспортом. 10 приміських маршрутів були виведені з приміської транспортної мережі ще в травні, але станом на зараз лише виконкоми Тетерівської та Оліївської сільських рад вирішили передати повноваження з організації пасажирських перевезень Житомирській міській раді. Тому валідатори 10 січня з'являться лише у 110 та 126 маршрутці, а проїзд по місту у них коштуватиме 6 або 7 гривень, залежно від форми оплати. Але от поза містом перевізник за погодженням із сільською радою самостійно встановлює вже приміський тариф. У муніципалітеті вважають, що проблему із невизначеним статусом приміських маршрутів із часом вирішить формування єдиної транспортної мережі, яка остаточно врегулює питання перевезення пасажирів міським та приміським громадським транспортом.